Найбільше хворих нині залишається на Буковині – 3201, далі йде Київ – 2793. На Рівненщині, ніж за минулу добу, антирекорд за кількістю нових випадків. Подробиці від наших регіональних колег. 82 недужих за добу. На Рівненщині новий антирекорд. Заразилися жителі 33 населених пунктів. Ще понад 500 людей з підозрою. Загалом хворих тут понад 1500 людей. Карантин тут поки не послаблюватимуть. Складна ситуація на Львівщині. За добу 5 смертей і 70 інфікованих. Причому 53 із них – жителі Львова. Люди не дотримуються карантину. Ми бачимо активний рух транспорту. Ми бачимо велике скупчення людей. І саме це є наслідок того, що зараз Львівщина фактично виходить в трійку лідери по кількості виявлених випадків. Не стихає коронавірус на Буковині. Напередодні недугу виявили у 57 людей. Загалом в області понад 3200 хворих, і кожен п'ятий з них не знає, де міг заразитися. На в'їздах і виїздах в області зняли блокпости. Водночас у Чернівцях за дотриманням карантину стежитимуть спеціальні групи із чиновників, правоохоронців і надзвичайників. Натомість у Києві вже другий день позитивна динаміка. За добу одужали 64 людини, захворіли на 10 менше. Щоправда, заражається більше медиків. Вчора занедужили ще 11. Загалом інфіковані 403. За півтора тижні у столиці планують перевірити ІФА-тестами усіх працівників пологових будинків. У Києві послаблюватимуть карантин поступово. З понеділка відкриються дитсадки. Щодня персоналу і дітям на вході мірятимуть температуру. Головне, щоб послаблення не призвели до нової хвилі захворюваності. Давайте дотримуватись правил безпеки, не нехтувати масками, рукавичками, соціальною дистанцією, уважно ставитись до свого здоров'я. На Закарпатті спалах COVID-19 у двох селах – Липча і Ворочево. В останньому 5 нових випадків, інфікованих тут уже 34. Хоча загалом в області захворювання знижується, і не виключено, що вже завтра послаблять карантин. На сьогодні маємо 1124 інфікованих. За день отримали 20 позитивних ПЛР-тестів, вчора було 10, до цього 11. Тобто динаміка вже підтверджує зменшення. Дякую Богу, думаю, що вийдемо на пом'якшення. Різко зросла кількість хворих на Волині – майже 40 за добу, при тому, що напередодні було 9. Спалах коронавірусу і на Харківщині у психоневрологічному інтернаті в селі Піски-Радківські. Там 10 інфікованих, 7 з них – працівники. Заклад на ізоляції. Мирослав Прокопюк, Ірина Тимчишин, Світлана Ковбиця, Катерина Курбанова. Факти. АСТВ.